Вулиця Будівельників. Біля пункту прийому вторинної сировини соцпрацівники облаштовують стіл та лаву. В дволітрових пляшках гарячий чай, в каструлі каша з підливою. Підходить жінка, цікавиться, що сьогодні приготували. Пшенична каша їй не до вподоби. Питає за чай. Чай давайте теплий, гарячий. Ні, воду треба, тому що чорний. Я зелений. Я зелений тільки п'ю. У мене варикоз, тому я зелений. Спеціально сюди прийшов отримати гарячої їжі Євген Олефіренко. Чоловік третій рік живе на вулиці, до того працював на будівництві. Зараз час від часу виконує дрібні роботи, ночує в покинутому гуртожитку. Спасибо, ну гарячим кормять, каша. Дякую, гарячим годують. Каша з підливою, гаряченька. Ми часто приходимо і туди, на кругову. І речами допомагають, і годують. Це щоб зігрітися. Це у будь-якому разі необхідно. Необхідно їсти. Хоча б раз на добу треба їсти. Бездомним роздають листівки з адресами, де можна отримати порцію їжі або відігрітися в спеціально облаштованому пункті. Також вони передають цю інформацію іншим. Ми вже приїжджаємо сюди не перший рік. Ми сюди вже не перший рік привозимо їжу. В основному сюди приходять одні й ті ж люди. Сьогодні їх небагато, але вони приходять сюди. Знають, що ми тут десь з 10 до 11 привозимо гарячу їжу. Не всі хочуть йти в пункти обігріву. Ось на сьогодні ми видали гарячої їжі понад 100 порцій. Ми підраховуємо, скільки видаємо. А в цілому за 2021 рік, починаючи з січня, понад 1100 порцій видали. Всю гарячу їжу готують в центрі реінтеграції бездомних громадян на Круговій 59. Звідси її розвозять по районним центрам соціального обслуговування та пунктам обігріву. Тут, як і в районних центрах, збирають теплі речі. У нас є склад, на якому в повному обсязі, я так вважаю, теплих речей, таких як свитера, куртки, але, на жаль, їх не дуже багато, але ми приймаємо від населення круглий майже добу. І шапки, і штани теплі, і жіночий одяг, тому що до нас звертаються і жінки також. Пункти обігріву облаштовані на базах всіх районних центрів соціального обслуговування населення. Тут на Круговій такий пункт функціонує в наметі. Є стіл, лавки, обігрівач, рукомийник, засоби індивідуального захисту тощо. Приблизно також облаштовані пункти обігріву, але стаціонарні в Корабельному та Заводському районах. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.